В Україні нині активно ремонтують мости через Дніпро. Вони не відчували свіжого бетону по півстоліття і більше, а тут фактично всюди триває активна фаза реконструкції. Хочуть встигнути до весни, бо це важливо не тільки водіям. Дуже велике навантаження зараз на об'їзні шляхи. І з нами на зв'язку Христина Венгеліускайте. Доброго ранку. На якому етапі зараз реконструкція мосту через Дніпро? Доброго ранку, Петре. Я стою біля центрального мосту, який з'єднує велику спальну частину Дніпра з центром міста, де зосереджені всі бізнес-центри. Вибачте, проте останні півроку тут великі затори. Це головна проблема та незручність для більшості городян. Навесні тут почали капітальний ремонт, тож проїзд мостом закритий, відкритий лише для маршруток та спецтранспорту. Водії ж легкових машин змушені змінювати свій звичний шлях. Через це добираються на роботу і додому на півгодини довше. Настільки ж збільшує час доїзду і величезні затори. Аби подолати їх, люди простоють понад півгодини. Ситуація для водителів тільки ухудшилась. Время в дорозі увеличилось на 30-40 минут, а то і час не стоять на мосту в пробках. Міст, що з'єднує лівий та правий берег Дніпра, реконструюють з весни. Масштаби грандіозні. Під час капітальної реконструкції центрального мосту відремонтують 73 балки, укріплять підводні опори. Зустрічні смуги руху розділять від проїжджої частини, відокремлять пішохідну зону. Тротуари з обох боків зроблять ширшими, тож обладнають велодоріжки. Нинішню бетонно-поручневу огорожу замінять на металеву. Крім того, оновлений міст освітлюватимуть енергоефективними LED-лампами. Це стільки років не ремонтували, щоб не рухнув мост. Маршрутки были более свободны, я еду с третьего массива. Сейчас не влезть в маршрутку, то есть на работу опаздываем. Дорога там уже была убита, из-за этого было сильно много ДТП. Постоянно пересекали двойную сплошную, обгоняли через встречку. Фахівці стверджують, капітального ремонту міст потребував вже давно понад 20 років. На це готові виділити майже 250 мільйонів гривень. Закінчити роботи планують навесні наступного року. Принаймні, так обіцяють городянам. Студія. З нами була Христина Венгеліускайте. Дякую. Отже, капітальний ремонт мостів через Дніпро триває і в Дніпрі, і Черкаського шляхопроводу через ріку. Ремонтники наразі просять потерпіти заради якості.